Люди збирали гриби ще 15 вересня. Того ж дня їх скуштували і вже ввечері відчули перші ознаки отруєння. Вони вживали в неділю в 12 годині дня. І вже в другій ночі двоє дорослих людей відчули нездужання, загальну слабкість, біль в епігастрії, субфебрильна температура і до 7 раз рвота. І потрапили вони в лікарню Кременецької центральної районної лікарні. З ними разом вживали гриби і дитина 2008 року, 5 рочків хлопчик. Бабуся, мама і донька, яким відповідно 70, 53 і 25 років, сьогодні перебувають у Тернопільській університетській лікарні. У двох потерпілих стан важкий. Їм проводять активну інтенсивну терапію. Для двох хворих, які у важкому стані, є небезпека для життя. Для однієї хворої, в принципі, немає небезпеки, але вона отримує необхідне лікування і обстежується. Хворі стверджують, що їли гриби індички, які, в принципі, по зовнішньому вигляду похожі на блідопоганку, і по клініці перебігу хвороби також похожа на блідопоганку. З даної сім'ї також на лікуванні знаходиться 5-річний хлопчик, він лікується в дитячій обласній лікарні. Стан хлопчика, як розповіли лікарі Тернопільської обласної дитячої лікарні, стабільний. Тим часом медики наголошують, до отруєння найчастіше призводить невміння відрізняти їстивні гриби від отруйних, неуважність при збиранні, неправильне приготування деяких видів грибів. Навіть попадання одного гриба блідої поганки в цілий кошик з їстивними грибами може викликати серйозне і смертельне отруєння. Тому рекомендую відмовитись від грибів взагалі. Більш-менш можливий варіант – це білі гриби і шампіньйони. Епідеміологи закликають не їсти сирих грибів, не давати гриби дітям і старшим та людям із розладами кишкового тракту. Під час приготування грибів, розповідає Ольга Білинська, не варто довіряти народним методам цибулини чи срібної ложки. Не виправдовує себе і тест на потемніння часнику. Не збирати гриби, які викликають сумнів, не збирати, наприклад, шапочку окремо від ніжки, щоб потім можна було ще раз вдома передивитися, який це гриб. Не збирати старі, перезрілі або надто молоді гриби. Чому? Тому що от цих старих, перезрілих, молодих не виражені ще морфологічні ознаки. І от, зокрема, у цьому випадку Кременецькому, можливо, отруєння пішло блідою поганкою. Вона от зовні, в молодому віці, схожа на сироїжку, схожа якраз на парасольки, що, можливо, вживали якраз оці люди в Кременецькому районі. Від початку року на Тернопільщині це вже другий випадок отруєння грибами. Перший епідеміологи зареєстрували в лютому. Тоді семеро людей, в тому числі двоє дітей, отруїлись консервованими грибами. Смертельних випадків через гриби цього року на Тернопільщині не було.